Лідер кримців Мустафа Джемілєв отримав з рук польського президента Анджея Дуди одну з найвищих нагород республіки – Великий хрест ордену за заслуги перед Польщею. Серед нагороджених у президентському палаці у Варшаві також заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров, відзначений командорським хрестом ордену за заслуги перед Республікою Польща, а також ветеран кримсько-татарського національного руху Сінавєр Кадиров, удостоєний офіцерського хреста ордена за заслуги. Такою ж нагородою відзначено члена Меджлісу та редактора газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва, який нині в окупованому Криму. Якою б не була Росія, чи царська, чи комуністична, чи нині путінська, але кримські татари залишалися собою і ніколи їй не корилися. Мустафа Джемілєв подякував польському лідеру за допомогу, надану Україні для відсічі російської навали, і наголосив, що наша держава ніколи цього не забуде. При цьому висловив надію, що всі складнощі будуть вирішені якнайшвидше. Поза тим, лідер кримсько-татарського народу та президент Польщі обговорили становище корінного народу у тимчасово окупованому Криму. Гнила підлога, стіни у плісняві та стеля як решето. Цей давно закинутий спортзал у Сонячній долині, історично КОЗ, що під Судаком, взяли на баланс міста на початку окупації Криму. Обіцяли відремонтувати, а поки дали дозвіл малечі займатися. Звісно, ніхто і пальцем не ворухнув, а батьки чекають роками і оббивають пороги окупаційної адміністрації. Тепер же на вулиці займатися комфортніше, ніж у просоченому пліснявою приміщенні. Занятия здесь не проводились в спортзале, потому что он вообще не пригоден. Там провален пол, там течет, с время дождя течет крыша прямо на головы детям. Нету стадіона, нету спортзала. Єдиний вихід з проблеми, який знайшли керівники гуртків і батьки юних спортсменів – плазувати перед ватажком росіян Владимиром Путіним на його підсумковій прес-конференції. Але, звісно, не самим. Благати про допомогу воєнного злочинця відрядили самих дітей. Тренера наши обращались на все инстанции, но наши местные и другие власти игнорируют все обращения. Декабрь месяц. Занимаемся на свежем воздухе. Обращаемся к вам с просьбой помочь нам отремонтировать наш спортзал. Відремонтувати сільську дорогу, замінити лампочку у під'їзді чи, як тепер, відремонтувати спортзал поблизу окупованого Судака – улюблені прохання Путіна. Ба більше пообіцяв включити відновлення таких же жалюгідних приміщень у власну президентську програму. Мы это сделаем. Что касается конкретного вопроса в Крыму, я и с Сергеем Валерьевичем переговорю, ну и мы с федерального уровня поможем. Точечно эту проблему точно решим. Чи не найбільше новому потоку рублів тішиться окупаційна міністерка спорту Криму Ольга Торубарова. Саме під час благань дітей до Путіна вона інспектувала іншу спортшколу в новому бареті від Шанель. Торубарова, як і окупаційний ватажок Криму Аксьонов, миттєво знайшли винних у жалюгідному становищі спортзалу села КОЗ. Україну. Хоча до окупації ця будівля була давно закинута і заняття там були заборонені саме з міркувань безпеки. Яєчна істерія, яка кілька місяців тому перекинулася з Росії на окупований Крим, повернулася до російського ватажка Владимира Путіна. Упродовж року куряче яйце на півострові подорожчало ледь не вдвічі, але окупаційна влада усе заперечує. Навіть відрядили до базарів і крамниць так званого міністра сільського господарства Криму. Ми спеціально виїхали в магазин показать и опровергнуть те фейки, которые есть у нас на сегодняшний день, которые показывают везде. Цена на яйцо 100 рублей за десяток мы видим. Это яйцо категории S2. Если говорить о том, что цена на полках действительно адекватна і нормальна. Але на полицях крамниць, зі слів місцевих жителів, цінники зовсім інші. Від Ак'яра до Керчі за десяток яєць просять 200, а то й майже 300 російських рублів.
Деякі торговельні мережі навіть вирішили продавати курячі яйця поштучно, щоб спантеличити покупця. На кримських базарах цінники суттєво не відрізняються. І якщо окупаційна влада Криму впритул не бачить цінників та називає обурення кримчан ворожими фейками, то в сусідній Росії доходить до сутичок. Подекуди, як от в Білгороді, росіянам привозять значно дешевші курячі яйця вантажівками. У черзі просто неба можна стояти годинами, попри морози. Это вот нереальная очередь стоит за яйцами. Издевательство над людьми, а машина только одна приехала. Вот она идет аж туда, туда, туда. Даже не знаю, где конец. Ну вот где-то там. Ну вон, соответственно, машина, видите? На подив ватажка росіян вартістю яєць на його прес-конференції цікавилися чи не активніше, ніж байками про фронтові звитяги та взяття Вашингтона. Владимир Путін пояснив, курятина та похідні продукти дорожчають через те, що росіяни стали багатшими. Недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. Спрос увеличился. Это относительно дешевый белок. На поміч нужденним у яйцях росіянам прийшла Туреччина. Перші турецькі компанії вже розпочали експорт курячих яєць до Росії. Зі слів московських пропагандистів, голова Ради правління Центральної спілки виробників яєць Туреччини Ібрахім Афьон запевнив, що проблем у постачанні не буде. На тлі зростання ціни невдоволень так званий Россільгоспнагляд миттєво переглянув свої вимоги і дозволив постачання яєць 21 підприємству з Туреччини.